Майже кожен день у Полтавському обласному кінологічному центрі кипить робота. Події на сході України спонукають його членів активно долучатися до підтримки українських військових. Спочатку, говорять, збирали продукти харчування для бійців. Потім вирішили займатися створенням поясів із собачої шерсті. Ми використовуємо абсолютно всю шерсть, яку нам приносять. Це шерсть і стрижена, маленькі собачки, навіть проходять якісь там косметичні процедури, грумінг, стригуться. В основному тут із того, що нам представили, вот эти все черные пояса, это шерсть черных терьеров. Она, ну вот вы можете потрогать, она очень плотная такая и в то же время достаточно мягкая, то есть она не будет колоть людям тело. Так само легко мокрому валянню піддається шерсть собак породи коллі. Для Тетяни Пінчук це вже сьомий пояс, над яким вона працює. Починається все, розповідає майстриня, з ретельного викладання шерсті. В зависимости от качества шерсти, вот это хороший подшерсток, значит, мы выкладываем один слой в одну сторону, следующий слой в противоположную. Потом вот так раскладывается, ну, как каркас, да, для того, чтобы не растягивалось изделие. Сьогоднішній майстер-клас пані Тетяна проводить для членів клубу та волонтерів, які вирішили приєднатися до цієї ініціативи. Робота йде швидко та злагоджено. Волонтери змочують шерсть теплою водою та рівномірно натирають милом спочатку з одного, а потім з іншого боку майбутнього полотна. Нині матеріалу для поясів вдосталь, говорять волонтери. Це лише 10-та частина шерсті, яку принесли до центру полтавці. Проте існує потреба у робочих руках. Мокрому валянню тут готові навчити усіх бажаючих. Оксана Лукаш сьогодні вперше в житті виготовлятиме шерстяні пояси. Зізнається, робити це зовсім не важко. Нічого складного, тим більше є ціль хороша. Після нетривалої підготовки полотна справа доходить, власне, до самого валяння. Як мінімум, от так 100 раз треба зробити. Бачите, постійно переворачую. Менше години роботи і вже маємо майже готовий пояс. Залишилося його гарно промити, висушити та для зручності оздобити зав'язками. Галина Мухіна демонструє, як потрібно носити готовий виріб. Це от накладається позаді, закривається область спини, поясниця, почки гріються. Тобто це все надіжно согріває, ну, от, життєво необхідні органи чоловіку. Волонтери нині також пробують в'язати шкарпетки із собачої шерсті. Щоправда, цей процес довший та більш трудомісткий. Члени обласного центру собаківництва мають надію, що ці пояси і шкарпетки зігріють наших бійців холодними осінніми ночами, адже зроблені вони з любов'ю та теплом сердець полтавських волонтерів.